всі свята горить свічечка. Наприклад, у нас у церкву ми і ходимо на всі, нас перший, другий, третій спас, і кожен несе козіночку, свічечка у козіночці. І на Пасху світимо, і на Спаса світимо. На Маковеє світимо. Дома собі помолитись, чи використати для якоїсь потреби, тож і сім'я збирається, і день народження, і всякі такі події. Але чогось Стриченську то завжди лентою прикрашали. Це так видно, задумовиті сили. Кнут. Ставляться свічку, щоб горіла свічка. Стриченську, от і на Пасху свічка є, і кругом, але ж її так не прикрашають, а іменно свічку Стриченську прикрашали лентою чи чим обв'язали, щоб вже вона гарна була, ця свічка. Вона така значна. І вона значна. Вже в хаті зразу я знаю, де моя свічка і Стричена. Бо там є льон, там є нитка, і там лентою обв'язано. І вони ж тако вкручують свічку тим трошки льоном, трошки тією ниткою вкручуєш. І лентою вбирали. Тільки Стриченську, а всіх ж так не вбирали. На Стретині свічки носили святі. Ну, вдома наші батьки чолі були, то він сухав свічки і прадіва шнурочка сушить, а воскро 105, вон такі м'які, де розкачають, де положать того шнурочка всередину, де знову закачають, так закачають, що й не знають. Вже він, ну, а то він його розмінає в воді і вже одріває який кусок на те, і так стол, то вже він помалу розплещує його так широко, а після дощечку його качає. Дощечка була така. Як врачувані вода, то розстає вузка, так щоб він... Де і свічка? Я не знаю. Ну, Стриченська свічка, то цю приносять додому, то її одгорить. Якщо гримить, то її запалюють. І так запалюють от всяких таких природних таких. Ну, Стриченська святили святили льон і святили червону нитку на Стричення. Свічку, ну, свічку від грому, а льон рожу палили старі баби. Нитку, а як рука розтягнута, то перев'язували цією ниткою. Ну, і зараз святять. Ну, бачиш, воно язичництво, воно так вже переплилося з християнством, що воно, бачиш, одне в одне. Ми зараз у нас в церкві, що мало льон, всі майже льон. Просто льону немає, не який льон, цей такий саме уже волокно. Я не знаю, я знаю, що... Ну так, що рожу. Рожу палили. Тож є такі баби, що вони палять. Трошки води, так вона ламо політрінки. Бачу. Обов'язково свічку на Стритині святиться і теж несемо додому вогонь. Да, і теж несемо додому серпі вогонь. Багато але Стритинська свічка, то вона і ставить. Вона вважається від грози, від грому. Да, десь щось таке гриміть, да, то її ставлять десь у вікно, запалюють на і щоб вона грім, щоб не вдарив у хату. Щоб що Стритинська свічка, вона оберігає як оберіг і цього, як уже гроза велика десь. О, пір дуже його вельми довго в імінаті, щоб вся вода гріє. Тому що... Перед днем беріть. Ніхай ще трохи. Треба попомняти. Бо якщо не добре не вімнеш, то буде трещати свічка. Беріть свічку чорну, не топку. Ж... Як хто може, що поставить, в кого є подсвічник, то подсвічник, а в кого то набере в баночку зерна якогось чи піску, чи що, де поставить, тикне то. А хто в хлібину просто втикне, як хто що може. То це тоді, а так то і як хто може хоронити, десь положить. Дехто держить, то тримає коло образів, то десь там у цьому. Ну, чи на буфеті якому, чи на тому. Мене, наприклад, я собі коробочку таку кордонну, де і собі складаю туди всі ці свічки. То там і вона в мене лежить, але вона в мене позначена, я її беру, щоб ото не капав воск, такеньку бумажку, і там на той бумажці написую «Стритиня такого-то року». Ні, ну вона, понятно, я ж її кожен день не палю, а тоді, як ото такого, допустимо, гроза, а ще так, як я зараз сама в хаті, то я її частенько літом, як така гроза надвигається, щось страшно самої баби в хаті, то я її запалюю і читаю молитви коло неї.
хаті держали, засвітять. Вже засвітили. Вже батько нас ставить на колінях і молимося. Ну, казали до грому. Я знаю, от я не знаю, що як їхала хмара, то я мала була. Але така хмара тут ще їде, така ну, страшна. І град падає. То я знаю, що мати винесла ту лопату, що хліб сажає в піч. Да, взяла три градини, да перекусила, а лопату кинула. І та хмара об'їхала. То що я була мала, як мати так зробила? Розрізуємо, тоді кнатика вкладаємо всередину. До середини. До середини? Свічки. Льон, полонитка. Береш? Щоб рожу палить. Таке захворювання. Захворювання баби старі палили. Правда, на рожу. Брали. Його розложували, то і брали льон, розложували на 9 цих кучок. Кучок тих, ні, ложили зразу на крик. Треба було на крихи волосном таким, ну, тканим із льону і червоним, і ще чимось червоним. І тоді кожного із цих льон підпалювали, воно, якщо є те захворювання, цей льон так дуже летів із крик. Бо рибу замерзне, не стулиш. Нагріє. Ще ж не старієш, уже гай замерзнем. Правда? О, та вже тули, докупі. Як то вареник. Льон на три кучки. Із тих трьох брали ще з кожної і ще ділили на три. Получалося 9 кучок. І ці з молитвою їх спалювали, так як надфорово, якщо вони знали, що це. А накривали полотно і червона якась, щоб червоного кольору якась тканина. Накривали де рожа. Якщо на руці, значить ложили на ногу. Якщо десь там і в іншу, на нозі на ногу, якщо десь ще. Пухне. Якщо в цьому лікарі кажуть бешиха. По научному я знаю, що вона каже бешиха. Але так в народі то кажуть, воно такими червоними плямами виходило на тілі. Воно так як вихор попадеш чи якісь. Ну, якесь того таке. Молитва, спеціальна і спеціальна молитва була. Ну так, да, там все. Ну вірно, цього. Ну ті бабки вони знали, це не кожен його міг спалити. Там було там. Кілька пару чоловік на село, так. Оце моя свекруха оце все робила. Вона. Все, свічка готова. Положи, хай цього. Вона захолодила. Захолодить. Ну, вже моїх щось і свічка є. Не. На все проста робить. Свічка. Все проста свічка. Все на Пасху, на коляду, на кожен день отакого. Все така. А на вінчення тільки в руках її робить. Чи нам не зробить на вінчення? На стрітення такого теж. Крутимося, тут все тільки весельніє. Да, більшою треба, щоб вона, скільки 9 років була та свічка, так? Стрітинська. Одну й ту саму, щоб святити. То вона каже, поможна. Бери, бери, бери. Посередині була таку візьмі. Таку посередині візьмі. То воно вже цього, я зараз скрутимо. О! Це обмотується на стрітиня. Ця свічечка. Обмотується волокно
даже ще обмотується червоною ниточкою. І та червона ниточка. Подожди. Та червона ниточка, коли рука болить. Ото багато бачите, що буває на руці червона ниточка, зав'язана на руці. Оце ця ниточка, котра святиться на стритиння. Ні, візьміть такого, ото як воно є, розділюється по три ниточки. Оно, Таня, візьміть, оно. Бачиш, кінець. О. Вже ти думаєш, що я вже стара, то й не розорву. О, і ця червона ниточка, от у кого болить рука. Буває гризь на руці. Це називається, вона крепко трещить і все. Оце треба отево червоною ниточкою це її перемотати, якщо болить рука. І самому меншої або старшої дитині береться полотенце, полотняне полотенце, береться. І треба, щоб воно погризло і три рази сплюнуло. Прив'язуєте цією червоною ниточкою і воно все проходить. Оця червона ниточка, ось осватиться свічечка, а це волокно береться, як у людини буває, от на рибі і роже. Це волокно береться і спалюєте його. Цим самим волокном спалюєте, береться волокно, це саме волокно, ділиться це саме волокно. На 9, оце по 3 рази, на 9 цих купочок. На 9 купочок. Вже розмотай, не покажи. Ділиться. Ну то є волокно, дано. Можете і прийняти свічки. Хай свічка лежить. Отаке саме волокно. І береться оце. Береться це саме волокно. Свічки. Ділиться оце. І свічки. Ще застигає. О. Оце тако на цих. 9 таких купочок. 10 коли. Буває в кого роже. Оце і дуже часто буває. Воно ніхто не знає, де воно звідки береться і що воно береться. Ото береться це волокно свачене. О, оце ділиться. Да. Оце освачується це волокно, і оце береться, оце ділити його на 9 сіх купочок. О, тепер цим волокном, якщо приходиться, людина приходить, оцим волокном все освачується, накривається полотном. Якщо приходиться, декому приходить, і оцим волокном і спалюєш ту саму рожу. Є боляще місце і нога, і рука, скрізь, нема різниці, де вона появляється. Насилається в першу чергу червона шматочка, тоді насилається полотенце простеньке, і оце спалюється цим волокном цим.